Тернополянка Олександра Бурко прийшла в приміщення, де раніше був її бізнес, аби забрати вцілілі речі. До ракетного обстрілу Тернополя 13 травня тут працювали швеї, шили постільну білизну, розповідає Олександра, пакували та відправляли в різні куточки країни. Зараз підприємиця досі рахує збитки, каже, це тисячі гривень. По тканинах зараз дуже складно сказати, тому що дуже багато порізало, багато в попелі, в склі в дрібному, тобто це тканина. Тобто це не пластик чи якась резина, яку можна там помити, грубо кажучи, і використати ще раз. Плюс тут, коли я в перший день зайшла в неділю в це приміщення, воно було в диму. Олександра каже, займається бізнесом приблизно 5 років. На початку повномасштабного вторгнення в неї з партнерами було підприємство в Харкові. Сама ж дівчина в Тернополі займалася волонтерством. У квітні до неї зателефонували і сказали, що після прямого попадання ракети в її приміщення все згоріло. Тоді було складно. Я пам'ятаю, що я взагалі декілька днів не могла відійти, тому що в мене тоді був штаб. На третій день, який я зробила повномасштабного вторгнення, ми допомагали військовим, там відправляли по 10-15 бусів, фури, різні автівки військовим на передову. Зрештою, трохи відновившись, вирішила розпочати власну справу з нуля – взятися за пошиття постільної білизни. Розповідає, 18 жовтня минулого року вони запустили роботу. 13 травня її бізнес російська ракета знищила вдруге. У той вечір, пригадує, була неподалік офісу і бачила вибух. За 15-10 хвилин до вибуху я думала приїхати сюди, мені потрібно було забрати деякі речі. І чомусь мені в голову прийшла думка, що не треба їхати, бо вже почалась була тривога. Я думаю, почалась тривога, вже пізно. Не поїду, поїду завтра вранці. Просто за 10-15 хвилин стається вибух. Я не бачила, куди саме воно прилетіло. Я бачила саме спалахи і чула вибухи. Люди почали тікати в різні сторони. На відео з камер видно два вибухи. Після другого двері її офісу винесло вибуховою хвилею. Дівчина каже, до ранку не могла заснути. Тоді вранці в 5-й годині знову були прильоти. Я їх чула, тому що не спала. Прилетіло на приміщення там, де працюють мої батьки, тобто на саму територію. І вони поїхали вже туди. Я знала про своє приміщення десь після 9-ї. І просто була, у мене почалася істерика. Тут все було в диму, там ще навіть горіло. Побачила все на власні очі. І просто десь 3 години була в стані афекту, не знала, що робити. Руки опустилися, тому що кажу, це вдруге і дуже складно. Знову бачити таку картину. Перед ракетним обстрілом у своїй студії Олександра облаштувала фотозону – ліжко, де збиралася фотографувати білизну власного виробництва. Коли шок від побаченого минув, вирішила таки провести там першу фотосесію серед того, що залишилося. У мене не було на меті там хайп зловити чи ще щось. Хотілося просто людям показати, українцям і за кордоном. В таких умовах зараз функціонує бізнес в Україні. Така ціна українського виробництва. Зараз дівчина не планує закривати бізнес, каже, потрохи намагається виконувати замовлення, швеї працюють з дому. Стосовно повернення коштів, також говорили, наприклад, то, звісно, це не буде так скоро, тому все будемо відновлювати своїми власними коштами і ресурсами. І будемо пробувати далі працювати. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.